Щодня люди стикаються з книгами. Сьогодні все частіше з електронними. Однак серед друкованих видань зустрічаються такі поліграфічні шедеври, пройти мимо яких дуже складно. Їх читають, збирають для колекцій, дарують. Тим більше гарна книга завжди вважалася найкращим подарунком. Ось хочемо вам показати тривимірну казку про Білосніжку від японського художника Юсуке Оно. Оформлені подібними чином казки залучають читачів не тільки змістом, а й формою. Існує книга, яку перед читанням треба запекти. Ця книга була створена хорватськими книговидавцями для того, щоб приготувати якусь страву за рецептом. З неї потрібно спочатку запекти книгу, тільки в такому випадку на її сторінках з'явиться текст. У книзі Раймонда Квінау всього 10 сонетів, але кожен із них розрізаний на тонкі смужки в один рядок довжиною. Читач може комбінувати смужки в будь-якому порядку, ритмічний малюнок від цього не змінюється, а смисловий малюнок прибирає досить несподіваних відтінків. Якщо читач захоче скласти всі можливі комбінації і буде читати їх вголос цілодобово, у нього на це піде приблизно 200 тисяч років. Дійсно, про книги можна говорити вічно, але я вважаю, що краще брати і читати. А от, власне, де їх можна взяти, знає наша журналістка Олена Бережнюк. Від неї сьогодні буде сюжет, тож увага на екран. Беремо з полички книгу, що нас цікавить, і натомість ставимо іншу. Такі класичні правила букросингу. У Києві стенди з вільними книжками можна зустріти у закладах громадського харчування та у книгарнях. Але інколи ми можемо їх побачити і у досить незвичних місцях. Найбільш відома букросерська ініціатива у Києві – вільна бібліотека. Ці жовті стенди можна побачити у центральних парках та скверах столиці. У парку Тараса Шевченка їх аж три. Через близькість університету тут найбільше любителів почитати. Десятикласниця Інга, як правило, приходить сюди з друзями. Але сьогодні проводить вечір на самоті. Книги дівчина купує сама, але й до букросингу ставиться позитивно. Якщо ти хочеш почитати якусь книгу, якої немає, в принципі, в загальній кількості в якихось книжних магазинах, а є тільки маленький тираж, то люди, вони мають змогу передавати ці книги. Один із найбільш наповнених стендів вільної бібліотеки – поблизу театру Франка. Тут є не лише книги, а й журнали. Зараз майже усі стенди заповнені, але ще рік тому багато книг не могли дочекатися нового власника, бо їх просто цупили. Парк Шевченка дуже популярний, були ці букси у людей без определеного місця життя, тобто, которые как бы забирали их и действительно сдавали в макулатуру. В связи с этим мы придумали такую определенную защиту. Тепер на всіх книгах ставлять печатку. Так ініціатива може віднайти свої примірники на блошиних ринках. Одну із найбільших букросерських колекцій має музей Павла Тичини. Вона розділена на дорослі та дитячі стенди. Для музею така ініціатива незвична. Зазвичай люди дивуються, вони заходять сюди, вау, у вас так круто, у вас можна брати книги безкоштовно. Всіх це приємно радує і з задоволенням до нас люди повертаються. Працівники музею Тичини регулярно роблять ревізію колекції, адже примірники просто не вміщаються на полицях. Нещодавно один із відвідувачів подарував для стенду цілу колекцію. І нічого не взяв натомість. Він приніс нам буквально чимало книг, романів антиутопії. І при тому ж такими словами, що дівчатка, читайте це змінює ваш світогляд. І це треба читати і дітям, і молоді, і старшим. Це змінює все навколо. Не відстає від тенденції і київський метрополітен. Полички для букросингу розмістили на станціях «Золоті ворота» та «Політехнічний інститут». Асортимент тут досить різноманітний – від дитячих книг до любовної лірики. Ми хочемо, аби поїздка у метро була не тільки комфортною, не тільки якісною, а й цікавою. Саме тому ми вирішили, що це дуже класна ініціатива, коли пасажир може зайти, взяти собі книжечку, почитати, поки він їде, або забрати з собою додому. Через точки букросингу у Києві проходять сотні книжок. Деякі з них навіть по кілька разів повертаються на одні й ті ж місця. Книгообмін Києва досить активний, тому можна вважати, що ця західна ініціатива пустила в Україні глибоке коріння.